Доброго вечора. Мене звати Василь Кіста, я з Вінниччини. Хочу зауважити, що, мабуть, тут Ердоган може стати, якщо не другим Лукашенком, то по відношенню до Путіна, то не дуже таким близьким до Москви. І другий момент, що він може бути навпаки при цій владі, яку він зараз поновив чи здобув більшу, він може згадати ті історичні моменти. Пам'ятаєте, коли був договір між Росією і Туреччиною щодо Криму, що якщо в разі хтось буде претендувати загарбати Крим, так як сталося зараз з Росією, то майже до війни, так чи ні? Можливо, я помиляюсь. Чи зможе Ердоган зараз згадати ці історичні моменти і Дякую. Я зрозумів запитання ваше. Це трошки міфи про Крим, про імперськість, але ми живемо в такому світі, коли міфи старі стають в чому реальністю, хоча вам відповідати на це запитання. Я не можу собі уявити, що між Туреччиною і Росією з'явиться якась домовленість по Криму за нашою спиною. Я знаю напевне, що Туреччину дуже турбує перетворення Криму на військову базу. Вони прекрасно бачать і розуміють, вони країна НАТО. І вони прекрасно бачать і розуміють, що Крим, який був мирним і в якому люди відпочивали, сьогодні це фортеця, в якій стоїть дуже серйозна зброя, авіація, ракети, які можуть досягнути території Туреччини дуже легко. Тобто той, хто контролює Крим з військової точки зору, як це зараз, фактично контролює всю акваторію Чорного моря. Це не може подобатися ні за яких умов. Я думаю, що військові турецькі, незважаючи ні на які зближення, ні на які оці показові такі речі про зближення з Росією, вони всі є. Я думаю, що вони не полишають своїх обов'язків в рамках НАТО, хоча ми маємо переконатися в цьому вже скоро, 11-12 липня, під час саміту. Це буде перший, так би мовити, саміт нового президента Ердогана і, звичайно, перший саміт президента Трампа. І всі з нетерпінням чекають появи цих зустрічей двох і дискусій. Там може бути багато питань, але я не можу собі уявити, що Туреччина на це піде. Я думаю, що піде на що? Піде на зговір з Росією за спиною. Коли люди